Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про міжнародну науково-практичну конференцію «Забезпечення рівних прав та можливості жінок і чоловіків в Україні». В нашій студії помічниця ректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Ірина Грицай та проректорка цього університету Лариса Наливайко. Ірина Грицай, помічниця ректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, докторка юридичних наук, професорка, членкиня-кореспондентка Академії наук вищої освіти, авторка та співавторка 150 наукових та навчально-методичних праць, лауреатка премії конкурсу імені Святого Володимира, нагороджена грамотою Національної академії наук України за цикл наукових робіт та всеукраїнською премією «Жінка третього тисячоліття», лауреатка всеукраїнського конкурсу «Молодий правник 2016 року. Хобі – лижі, вейкбордінг. Лариса Наливайко – проректорка Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, докторка юридичних наук, професорка, заслужена юристка України, академік Національної академії наук вищої освіти України, авторка понад 400 наукових та методичних праць, засновниця наукової школи «Актуальні проблеми державотворення, правотворення та правозастосування», керівниця навчально-наукової лабораторії при Національній академії правових наук України, лауреатка премії імені Ярослава Мудрого за видатні заслуги у галузі підготовки юридичних кадрів. Хобі – література та мистецтво. Життєве кредо – у всьому починати із себе. Ірино, Ларисо, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, вже 10-11 червня у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ відбудеться така значна подія – міжнародна науково-практична конференція «Забезпечення рівних прав та можливості жінок і чоловіків в Україні, сучасні досягнення та перспективи». Взагалі, ось такого рівня конференції на гендерну тематику відбувалось вже у Дніпрі, чи це вперше? Це вперше на теренах Дніпропетровської області такого рівня конференція, та й в Україні в цілому. Дана конференція також присвячена 25-й річниці Конституції України та 30-й річниці Незалежності України. З приводу тематики підтримав нас в проведенні даного заходу ректор університету внутрішніх справ та Катерина Борисівна Левченка, урядово уповноважена з гендерної політики. Тобто два співорганізатора – це університет внутрішніх справ та урядово уповноважена з гендерної політики. Взагалі ми з Катериною Борисівною вже досить тривалий час співпрацюємо, десь з 2016 року. Хочу зазначити, що взагалі Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ – це такий, знаєте, флагман в вивченні гендерної політики, адже, мабуть, вперше саме в нашому вузі були розроблені навчальні дисципліни. Це і гендерна політика, і антидискримінаційне право. Також родзинка не тільки університету, але взагалі Дніпропетровської області. Це є єдина навчальна наукова лабораторія, про яку розкаже Лариса Романівна, також засновниця цієї лабораторії. Так. Лабораторія на базі університету. Да, в подвійному підпорядкуванні, про лабораторію розкаже Лариса Романівна. Ми дуже радіємо, пишаємося, що саме в Дніпропетровській області, в нашому вузі буде проходити саме така конференція. Понад 300 учасників. І хочу зазначити, що не тільки будуть правники, юристи брати участь в конференції, а науковці різних сфер. І економісти, і це і медична сфера, і енергетика, і державне управління, тобто абсолютно
увесь спектр, де тільки може бути гендерна політика. Ви знаєте, я теж дуже дивувалась, коли читала порядок роботи конференції, дуже багато учасників, і фонд народонаселення ООН, і громадські організації, правозахисні, гендерні, Національна рада жінок України, Український жіночий фонд, багато представників зарубіжних країн. Так, як взагалі вдалося зібрати ось таку спільноту на, ну, дійсно значущу подію? Давайте я продовжу. Ну, ми мали на меті, тобто мета дійсно у нас була масштабною, тобто вже було зазначено, що даний захід, він проводиться до 25-ї річниці з дня прийняття Конституції та 30-ї незалежності України. Тобто, по-перше, це підведення певних підсумків розвитку взагалі гендерної державної політики в Україні. І ми хочемо підвести підсумки того, чого ми вже досягли. З іншого боку, ми б хотіли надати рекомендації, конкретні рекомендації щодо подальшого розвитку нашої держави. Тому саме учасники є такого рівня, тобто це центральні органи державної влади, це органи місцевого самоврядування, це вчені, це практики з будь-яких сфер. Тобто ми плануємо протягом 2 днів запровадити особливий також формат надсучасний, коли це не просто пленарні засідання, одночасно будуть проходити по декілька сесій. Тобто це 3 сесії одночасно можуть проходити, та бачили ви також круглий стіл. І до участі будуть залучені також 9 країн світу, тобто це такі країни як Швеція, Канада, Індія, Чехія, Словаччина, Казахстан. І дуже приємно, що там є абсолютно різна практика реалізації гендерної політики. І хотілося б зазначити, що під керівництвом також нашого ректора Фоменка Андрія Євгеновича здійснюється співпраця нашим університетом вже зараз понад 20 країнами світу, і в тому числі в контексті реалізації гендерної політики. Саме тому, я думаю, що нам вдасться забезпечити такий масштаб цієї конференції. І сподіваємося, що результати будуть дійсно вагомими, важливими, і що вони будуть корисними для розвитку нашої країни. Тому такі спікери, які залучені, тобто це на рівні урядової уповноваженої, це міністерство, ви бачили, забезпечення прав ветеранів, Міністерство освіти і науки, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство соціальної політики. Тобто нам приємно, що вдалося залучити таких саме спікерів, враховуючи активну участь Катерини Борисівни Левченко, і що дійсно дана конференція, вона отримала таку увагу в нашій країні. Тому ми пишаємося вже таким результатом і сподіваємося, що дискусії будуть дійсно цікавими та плідними. Також з приводу міжнародних спікерів, приємно, що буде підключення із Страсбургу, з Ради Європи, буде підключатись Мортен Енберг, який є постійним представником Швеції в Раді Європи. Ну і також наші партнери, це Фонд народонаселення Організації Об'єднаних Націй, це ОБСЄ, це КМЕС. Ну, от з приводу результатів конференції також дозвольте додати, що проведений моніторинг 3000 проєктів нормативно-правових актів, які були подані до Кабінету міністрів України і з питань гендерної політики, до 54 з них були внесені саме пропозиції щодо впровадження гендерної складової. Тобто ми бачимо, що всі ті програми, політики, плани, вони, по суті, приймають, ну, по-перше, вони так приймаються органами державної влади, але, по суті, вони є гендерно сліпими. Тому, звісно, що необхідна єдина стратегія гендерної рівності з усіх сфер життєдіяльності. Тому сподіваємось, що саме от результатом роботи даної конференції буде от напрацювання або проєкт такої стратегії.
Тобто ви бажаєте, щоб відбулися такі значні навіть зміни в законодавстві України, так, розробити навіть проекти як результат цієї міжнародної конференції? Так, так. На сьогодні є декілька стратегій, але вони не охоплюють усіх сфер. Є наразі проєкт стратегії гендерної освіти, є також наразі програма партнерства Біаріц щодо вирівнення оплати праці як жінок, так і чоловіків. Але це все воно вузько направлено. Ну, тобто є, наприклад, концепції чи стратегії, які вже прийняті в Україні, наприклад, з прав людини, окремо є внутрішньопереміщених осіб, там є цілі розділи, які присвячені саме гендерній політиці, забезпеченню гендерної рівності. Ну, але станом на сьогодні, крім того, що було зазначено, ми брали участь в законопроєктній роботі, зокрема, це і науково-педагогічні працівники університету, як експерти, крім того, це фахівці нашої лабораторії. Тобто, дійсно, було враховано багато всього, але станом на сьогодні також потребує модернізації законодавства з урахуванням міжнародних стандартів. В якому форматі відбудеться конференція? Вона пройде офлайн чи частково онлайн? Розкажіть, будь ласка. Враховуючи всі сучасні тенденції, ми намагалися, звичайно, залучити як можна більше цікавих спікерів. Тому планується і офлайн, і онлайн поєднання. Ми дуже вдячні, що Катерина Борисівна особисто буде присутньою, також з нею саме тут приїдуть. Дніпрі, так? У Дніпрі представники, які здійснюють достатньо активну діяльність, в тому числі це інституції громадянського суспільства. У нас буде окремо захід в межах нашої конференції, тому що дуже важливо враховувати думку також і громадських організацій, фахових і так далі. Тобто, враховуючи це, частина спікерів, вони будуть знаходитися тут у нас, у Дніпрі. Частина, в тому числі високопосадовці, вони будуть підключатися онлайн, наші зарубіжні партнери, дехто зможе бути присутнім особисто, інші вони будуть підключатися онлайн. Тобто частково офлайн, частково так, онлайн. Так. Пристосовуємося до нових вимог. До викликів, ті, які є на сьогодні. А розкажіть, будь ласка, от саме у другий день конференції відбудеться такий круглий стіл, це, можливо, таке завершуюче, так, завершуюча подія, жіночі організації встановлені незалежності України. Тобто там вже будете, так би мовити, акумулювати, як, в якому, в якій сторону рухатись. От якщо дивитись на кількість жіночих організацій, на їх діяльність саме в Україні і порівнювати з іноземним досвідом, наскільки ми, так би мовити, так як у Європі, чи там більше організацій таких, вони більш активні. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями, в тому числі ті, які працюють у нас, Дніпропетровській області, загальнодержавними, дуже давно, починаючи від Ластрада Україна. До речі, вони будуть присутні також особисто на конференції. Ми активно співпрацюємо і виділили безпосередньо в окремий захід в межах. Він, не можемо сказати, що він підсумовуючим буде, тому що підсумовуючим у нас буде окремо захід, де можуть взяти учасники всіх абсолютно сесій і де будуть враховані думки, тобто результати наших дискусій під час формування нашої резолюції конференції, рекомендації конференції. Але думка громадськості і громадських організацій, ну, тому що вони, можемо сказати, що дуже обізнані в цих питаннях і з приводу активності вони співпрацюють з зарубіжними партнерами, з міжнародними організаціями, в тому числі ті, які будуть учасниками нашої конференції. Тому я думаю, що станом на сьогодні, порівняно з тим, що було раніше, наші громадські організації, вони є дуже активними і беруть участь і в заходах, і також в законопроєктній роботі, і на місцевому рівні, і на загальнодержавному рівні. Беручи участь на всіх рівнях, ми завжди бачимо їх активність. Одна з сесій, яка пройде, я так розумію, що це перший день, так? Сесія третя.
Міжнародне правове регулювання та зарубіжна практика забезпечення рівних прав та можливості жінок і чоловіків. Тобто кожен спікер інших країн буде висловлюватись і, можливо, буде надавати рекомендації, яким чином рухатись Україні в гендерних питаннях до того, щоб скоріше все ж таки досягти ось цієї бажаної гендерної рівності. Як буде відбуватися ось саме це спілкування, чи поради від іноземних гостей? Знаєте, як ми будемо слухати найкращі практики, а безумовно фіксувати і напрацьовувати свої власні. З приводу іноземців, дуже цікаво буде доповідь саме Мортена Енберга, це Швеція. Ми знаємо, що Швеція взагалі це країна-лідер щодо гендерної рівності, гендерного паритету. Також буде представник, радник НАТО з гендерних питань. Також дуже цікаво послухати, які стандарти для жінок, для чоловіків НАТО, тим паче, що в нас також буде секція в сфері оборони, безпеки та оборони. Тобто ця тема, вона є для нас актуальною і важливою. Ну, звісно, що Греція також цікаво і Туреччина. Ну, я думаю, ще Індія, тому що ми також співпрацюємо з колегами. Ми з Іриною Олегівною брали участь у масштабній конференції, яка проводилася для азійських країн, але долучилися туди європейські країни. Дуже цікаво бачити, що навіть в цих країнах відбуваються дуже активні зрушення в цьому напрямі. Тому я думаю, що теж і спікери підбиралися таким чином, щоб було цікаво дійсно побачити їх досвід і певний розвиток, щоб у нас відбувався, також враховуючи ці особливості. Яким чином підбиралися спікери? Бо їх досить багато. Це, ну, ви як організаторки цього заходу, чи хтось допомагав? Так? Це спільна робота. Робота. Ну, звісно, якщо ми говоримо про органи центрально-виконавчої влади, то це профільне міністерство, Міністерство внутрішніх справ, Міністерства соціальної політики, яке визнано центральним органом, який відповідає за гендерну політику, Міністерства освіти і науки. З приводу громадських організацій, тут це ті організації, які вже досить тривалий час працюють в цій темі, вивчають гендерну проблематику. І, звісно, що науковці, до речі, науковці не лише з університету внутрішніх справ, а з усіх університетів, з усіх куточків нашої держави. Я хочу ще додати, що дуже активно гендерна політика здійснюється, проводиться взагалі Міністерством внутрішніх справ. І велика кількість вже прийнято нормативних документів, які реалізуються, тому що ми розуміємо, що сектор безпеки і оборони – це дуже складна сфера для реалізації гендерної політики. Так от зараз в цьому напрямі дуже серйозні зрушення є, тому в окрему секцію виділили безпосередньо правоохоронні органи, органи судової влади, тобто будуть залучені фахівці абсолютно з усіх сфер. Тобто, враховуючи те, що ми юридичний заклад здебільшого, ми не акцентували тільки увагу на юридичному аспекті, тобто вже було зазначено, що соціологічні, політологічні, історичні, філософські аспекти і абсолютно різні сфери, починаючи від державного управління, закінчуючи медициною. Так, насправді, теж дивлячись ось так програму всієї конференції, зрозуміло, от, наприклад, перша сесія, так, інтеграція гендерної складової в різних сферах суспільного життя та державного управління, освіта, екологія, право, сектор безпеки та оборони, охорона здоров'я, регіональна політика, енергетика, управління державними фінансами, сфери зайнятості та інше. Ну, це дуже важливо, що, в принципі, якраз охопили всі, майже всі сфери, так. А скажіть, будь ласка, Ларисо, ви є завідувачкою навчально-наукової лабораторії дослідження проблем правового статусу внутрішньо переміщених осіб та забезпечення гендерної рівності, яка працює на базі університету, так? І як давно вже працює ця лабораторія і взагалі які має напрацювання?
Ми вже працюємо понад 3 роки, але з приводу унікальності, як було зазначено Ірина Олегівна, унікальність полягає в тому, що ми не просто в університеті створили цю лабораторію, ми хотіли створити інституцію, яка б здійснювала свою діяльність от в межах всієї України і мала дійсно масштабний характер ця діяльність. Тобто за підтримки нашого ректора, а також президента Національної академії правових наук, це питання виносилося в Харкові на засідання президії. І коли брали участь академіки з усієї України, то вони вирішували питання щодо доцільності взагалі створення такої лабораторії. І дійсно, щоб це було актуально, необхідно, і в яких напрямах ми могли б працювати. Так от, створення у нас лабораторії відбувалося і звітуємо, ми так само і проводимо всі заходи спільно з Національною академією правових наук, Інститутом державного будівництва місцевого самоврядування Національної академії правових наук. І зараз, вже станом на сьогодні, можемо говорити про велику кількість проведених занять, тренінгів, наукових конференцій, міжнародних, проведених на регіональному рівні, науково-практичних заходах. Спільно ми проводили заходи, які пов'язані безпосередньо і зі статусом внутрішньопереміщених осіб, домашнє насильство, величезна кількість. З приводу домашнього насильства взагалі у нас є профільні фахівці в університеті, в тому числі. Ну і головні досягнення зараз, от ми пишаємося тим, що у нас вже є не тільки публікації, які здійснювалися і в зарубіжних країнах, і тут в Україні, в Сполучених Штатах навіть. Ми пишаємося тим, що ми готували 2 проєкти Ради Європи, і з приводу цих проєктів вони були представлені в Києві на найвищому рівні, і потім, як результат, вже в Страсбурзі, в грудні вони були представлені, оцінені дуже на високому рівні. Тобто ми здійснювали дослідження по 4 областях, в територіальних громадах безпосередньо і надавали практичні рекомендації, висновки щодо подальшого вирішення цих проблем в Україні. Ларисо, а скажіть, будь ласка, якщо порівнювати з іншими областями України, я так думаю, що не в кожній області є ось така лабораторія, яка займається взагалі гендерними питаннями і дослідженнями проблем правового статусу внутрішньопереміщених осіб. Якщо навіть вони є, якщо говорити про Національну академію правових наук, вона в нас одна. І така лабораторія профільна з забезпечення проблем гендерної рівності і статусу внутрішньопереміщених осіб, вона одна єдина. Якщо говорити про структури, які можуть створюватися в межах навчального закладу, то вони можуть забезпечувати, наприклад, навчальну функцію, наукову, але такого масштабу діяльності, як у нас в Дніпрі, в лабораторії немає. Тому це дійсно зовсім інший рівень. Ну і також законопроєктна робота, ми вже зазначали. Тобто ми намагаємося брати активну участь і є певні результати вже. На вашу думку, що саме важливо змінити, можливо, на законодавчому рівні, от саме в Україні, для ось швидшого ось цього досягнення або приближення до гендерної рівності? У нас є чимало вже пропозицій, і в тому числі зараз акцентуємо увагу на статусі внутрішньопереміщених осіб, так само щодо забезпечення прав жінок, дітей, питання домашнього насильства. Тобто є у нас напрацювання, і ці напрацювання, ми сподіваємося, будуть так само обговорені в межах цієї конференції і будуть мати результат. Скажіть, будь ласка, Ірино і Ларисо, можливо, ви розкажете трошки детальніше, ви розповідали вже, що ви їздили на конференцію до Індії на гендерну тематику, можливо, ще якесь було таке дослідження іноземного досвіду, куди рухатись в Україні, яким чином, от які такі найбільш важливі кроки потрібно зробити для приближення до гендерної рівності, все ж таки, до збільшення участі жінок в політиці, взагалі в різних сферах життя. В рамках проєкту Ради Європи відвідали декілька країн Європейського Союзу і відвідали Чорногорію, Боснію-Герцеговину. То можу зазначити, що по деяким країнам, які ми відвідали, Україна не відстає з приводу
гендерного паритету. Звісно, що, наприклад, до Швеції нам ще потрібно працювати. Так, звісно. Так, і для цього ми проводимо такого рівня конференції з метою напрацювання стратегії. Ви знаєте, я так вважаю, що навіть от нещодавно прийняття законодавства і забезпечення частини декретної відпустки чоловікам – це вже крок вперед. Ці кроки, вони є системними, тому дуже приємно це відзначити, що такі зміни постійно здійснюються, якщо говорити раніше, мову вести про це. Але це світова практика, і вона дійсно є. З приводу зарубіжного досвіду хочу зазначити так, ми бачили, яким чином відбувається забезпечення прав жінок, чоловіків в європейських країнах, знаходилися на стажуванні, навчанні. Це різний досвід. Тобто Україна, можна сказати, вона розвивається трохи по-іншому, але деякі моменти вони дійсно є цінними для того, щоб порівняти і побачити на перспективу, яким чином можна розвивати нашу державну політику. Зазначено було, Ірина Олегівна, це Боснія, Герцеговина і Чорногорія. Там свій досвід і внутрішньопереміщених осіб, і також щодо забезпечення гендерної рівності, але він також є цінним і нами було враховано в ряді досліджень, саме в тих проєктах, які ми реалізуємо в даний час з Радою Європи. У нас вже закінчується час, але я пропоную, можливо, буде цікаво людям подивитись, приєднатися, от саме, можливо, до Зуму, до переглянути саме, як проходить конференція. Чи є така можливість, як можна чи подати заявку, чи де знайти посилання, як переглянути, або буде після конференції вже якісь так, якась звичайно, інформація? Звичайно, ми можемо надати також посилання на Zoom-конференцію. І якщо буде цікаво, можливо, то це буде додаткова інформація, яку ми будемо готувати вже як результат, як підсумки нашої конференції. Тому ми із задоволенням оприлюднюємо ці результати, поділимося цією інформацією. На сайті Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ є інформація про даний захід із посиланням. Зрозуміло. Дуже дякую вам, Ларисо та Ірино, що сьогодні прийшли до нашої студії, розповіли про таку значну подію по тематиці гендерної рівності. Бажаю успішного проведення. Дякуємо. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!